Привіт! Ви на каналі Освітній простір. Сьогодні хочу розповісти вам, як зробити скриньку «Мамині скарби». Це така чарівна скринька, яка буде зберігати пам'ятні речі малюка. В ній можна зберігати перший зубчик, підстрижений локон волосся, перші носочки, можливо, якісь фотографії. Все, що буде вам близьке до серця, як пам'ять про народження дитини. Це така маленька скарбничка, вона зберігається десь в таємному місці. І інколи вона дістається на згадку про ці щасливі моменти життя. Тому гарного перегляду! Сьогодні я хочу створити скарбничку «Мамини скарби». Для виготовлення я підібрала такі матеріали. Я купила коробку, в яку зазвичай пакують смаколики. Тістечка, але вона мені ідеально підходить, бо вона дуже швидко збирається і її легко буде задекорувати. Декорувати я буду дизайнерським папером, який виготовляє українська фірма. Ви можете знайти в магазинах вашого міста теж такі матеріали, якими можна задекорувати ваші скарбнички, які ви будете виготовляти. Ці коробки збираються дуже легко, там є ось такі допоміжні клапани, або такі, які ви знайдете. Ви так само можете зробити коробочку з картону самостійно, бачите, кришечка вже зібрана. Тепер збираємо основу коробки. Тут вже все пробіговано, вам треба прогорнути і скласти. Чому саме я вирішила сьогодні зробити таку коробку? Бо нещодавно народився один маленький хлопчик. І я вирішила зробити його мамі такий подарунок. Можливо, і в вашій родині є друзі, в яких народилися дітки. А можливо, і саме у вас народилися дітки, і ви б хотіли зробити такий пам'ятний подарунок своїй дитині, своїй родині. Ця коробка зібрана, вона має ось таке віконечко. Тепер, для того, щоб коробка виглядала святково, звичайно, треба її задекорувати. Для декорування я буду використовувати дизайнерський папір, який буде пасувати саме для хлопчика. Це будуть блакитні кольори, жовті кольори, смугасті, в крапочку. Ще я задекорую ось такими всякими бірочками смачними, красивими. Тут будуть ось такі прапорці, ось такі надписи. Зараз я оберу, що мені буде більше до вподоби. Тепер збираємо внутрішні коробочки, які будуть саме зберігати локон, зубчик, бірочку і носочки, можливо. Ці коробочки, ці маленькі, теж купила в магазині, де продають упаковку для смаколиків. Маленькі коробочки теж зручно збираються. І я поміряла їх, вони дуже добре підходять до великої коробки, щоб бути всередині коробки. Так заїжджає внутрішня коробка в кришку. Так гарненько складається. Таких коробків в мене буде 2. Зараз я з великої кількості паперу дизайнерського оберу саме ті дизайни, які мені найбільше подобаються, і покажу, як я буду декорувати коробку. Ви можете працювати зі своїм папером, який ви знайдете в себе у вашому місці. Бо, можливо, ви вже щось збирали, у вас є матеріал, який можна використати. Закриваю коробку. Теж є віконечка. Тут є навіть місце, куди можна буде скласти. Можливо, маленькі фотографії, можливо, якісь пам'ятні речі. То коробочка має можливість ще щось сюди скласти. В подальшому це буде так зберігатися і буде зав'язано гарною святковою блакитною лентою. А зараз я передивлюся, що в мене є, все виріжу і далі покажу вам, як я буду його декорувати і наклеювати. Готуйте клей і ножиці. Основний декор я вже вирізала, зараз будемо його клеїти. На дно коробочки я вирішила покласти шматочок паперу. Так як я працюю з квадратними коробками, то мені якраз зручно сюди складати папір теж квадратної форми.
Бо я працюю з такими квадратними дизайнерськими листочками і дуже зручно. Вони підходять під розмір коробочок, з якими я працюю. Дуже мало виходить відрізків, які я відрізаю. Це дуже зручно. Я вирішила зробити, щоб коробка була не прозора, а мала якийсь такий декор. Як основу сюди приклею смугастий папір. І на донце коробки я теж склала смугастий папір. Зараз я нанесу клей ПВА на края, на куточки отак. І вклею цей папір під кришку коробки. Зараз приклеїться і буде гарно. Дно коробки взагалі не буду приклеювати, бо ніхто не буде його діставати, так і залишу. На маленькі коробки вирізала ось такі рамочки, зараз теж їх приклею. Зараз я приклею основний декор, а пізніше вже буду клеїти якісь малюнки, квіти, гудзички, все те, що буде саме декором. А зараз перетворюю білу коробку на кольорову коробку. Цей клей, він дуже швидко сохне, тому правильно обирайте місце, де буде наклеєна ваша заготовка. Бо, можливо, не буде можливості у вас відірвати цей декор. Все вже приклеїлось. І на другу кришку так само. Ви можете намастити саму кришку, покласти сюди рамку. Гарненько пальчиками притисніть, щоб все приклеїлось і з часом не відклеїлось. Чому раджу використовувати клей олівець? Бо якщо десь випадково попаде клей не в те місце, де будете клеїти, його легко так скатати і він відходить від паперу. Тепер декоруємо бокові частини коробки. Теж змазую їх клеєм. Я вирішила зробити смугасті жовті полоски. Раніше я робила по-іншому. Я використовувала кольоровий папір тіш'ю з малюнком і обклеювала таким чином коробки. Але це було довше, чим використовувати вже готовий міцний папір. Таким чином коробка стає ще плотніша. Хоча ви можете використовувати той папір в дизайні, який у вас є можливість придбати. Немає різниці. Я сьогодні вам просто показую ідею, як можна зробити коробку «Мамині скарби», а ви вже використовуєте ті матеріали, які вам доступні. Збираємо коробку. Тепер я хочу задекорувати задню і передню стінку цих внутрішніх коробочок. Я теж вирізала жовті такі квадратики, прямокутнички, клею сюди. Як ви бачите, все відбувається дуже швидко, легко. Перша коробочка готова, дуже охайно. Ось внутрішня коробка. Сюди я складаю маленькі коробки. Є місця 2 см, щоб скласти ще щось можливо. І між коробочок теж є місце, теж щось покласти. Верхня коробочка вже приклеїлася, кришка до неї. Стіночки бокові я теж зараз задекорую такими смужками смугастими. Таким чином і ця кришечка буде міцніше, бо її будуть теж тримати додаткові смужки паперу. Я спеціально відрізала не поверху коробки, а трошечки залишала запас білої основи. Мені здається, так коробка виглядає святковіше. Все, одна сторона заклеєна. Клеїмо інші сторони. Достатньо лише нанести клей, накласти зверху смужку паперу і трошки провести руками. Все заклеюється дуже міцно. Дивіться, побачили, що я вирізала ось точечні такі внутрішні килимочки для маленьких коробочок, які всередині. Зараз я їх туди складу, бо забула. Теж я їх вклею, мабуть, щоб вони не випадали. Проклеюю основу коробки і складаю туди такий килимочок. І в цю коробку так само.
Все, внутрішні коробки готові. Тепер займусь дизайном зовнішньої коробки. Дивіться, вирізаю я з такого листочка, де знаходяться всякі тежики і бірочки. Тут є така гарна гірлянда, яка по місяцям розписана на 1 рік. Я думаю, що я зберу цю гірлянду зараз на стрічку, і там мама може написати, наприклад, який має вже вес дитина, що вона вже вміє робити, щоб написала 2 словами. Мені здається, що це буде дуже пам'ятна гірлянда. Ось так, вирізаю зайве. І зараз зберу цю гірлянду, такі папірчики, на атласну стрічку і складу всередину. Декором можуть слугувати листочки, стікери вирізані. Зараз я тут зроблю отвір і продіну атласну стрічку. Отвір ви можете зробити дироколом, а можете зробити олівцем ось так, як я. Від дирокола йде велика дірка, а олівець тоненький. Ви можете надрукувати такі пропорції, якщо ви не знаєте, де купити. Я часто в своїх роботах використовую пластикову голку. Так, обережненько протягуємо. Я думаю, що кожна мама придумає, що написати, в декількох словах за місяць дитини, який прожив перші 12 місяців. І буде гарна пам'ять з такою гірляндою. Ось так пропорції тримаються. Я їх зараз зав'яжу і складу всередину коробки. Ця скринька називається «Мамині скарби». Але якщо ви хочете написати «Мамині татові скарби», все можливо. Я знайшла ось тут такі надписи «Мій маленький герой», «Просто диво», «Принц», «Перша прогулянка», «Маленькі ніжки». Я думаю, якщо ми вклеїмо такий надпис «Маленькі ніжки» на коробку, то там, можливо, можна буде шукати носочки перші. Всередину коробки можна приклеїти дитяче УЗД, щоб мама туди змогла вклеїти фотографію дитини, яка була в животику. В очікуванні дива теж може підійти. Мій перший зуб теж може підійти в коробку. Я народився, можна для бірочки використовувати такий надпис. Всі ці надписи можна придбати разом з колекцією паперу, який я використовую, а можна надрукувати на принтері. Я раніше так робила і кожний надпис друкувала. Було теж дуже достатньо зручно. Маленький принц, наше щастя, щастя тата. Можна навколо наклеїти ось такі надписи навколо віконечка коробки. Приклею на коробочку те, що спланувала. Дитяче УЗД. Приклею всерединку, щоб мама знала, куди клеїти фотографію. Наше щастя приклею теж сюди вниз. В очікуванні дива теж сюди приклею всерединку. Маленькі ніжки приклею сюди на коробку, щоб тут зберігалися носочки. І бірочку сюди можна буде покласти. На іншу коробочку я наклею мій перший зуб. І ось тут знайшла «Я народився», число і місяць. Зріст, час і вага. Зараз я теж це виріжу. Тут не вистачає з цієї сторони мій малюк, я знайшла. І перше слово. Перше слово теж мама може сюди записати. Коробочку, яке було перше слово. І до цієї гірлянди я додам зараз ось цю бірочку. Так потрошку і назбирається велика гірлянда. Її можна буде десь підвісити, наприклад, над ліжечком, або де куточок малюка буде, і сюди записувати все цікаве.
Я все думала і вигадувала, як задекорувати коробку. Вирішила зробити таким чином. На білу частину коробки я приклею кружева, щоб вона була така дуже ніжна. І наклею паперовий декор. Потім листочки, трошечки приклею сюди дерев'яних шестеренок і ось такий гудзичок дерев'яний. Мені здається, дуже ніжно, гарно і по-дитячому. Клеїти я буду все за допомогою термоклею. Це буде швидко і надійно, бо декор він має триматися дуже надійно на коробці, бо він буде завжди контактувати з іншими речами, де буде зберігатися коробочка, можливо, в шафці. Ну, тобто це ж на довгі роки пам'ять, тому треба, щоб декор був дуже міцно приклеєний. Якщо краєчки десь не приклеїлись, обов'язково їх приклейте. В куточку я вирішила приклеїти паперові такі зелені листочки, оформлюючи край шкатулки. Далі я вирішила приклеїти ось такий бантик на ці листочки. Бо ця скринька оформлена в техніці скраббукінг, тому це все можливо, щоб там був такий декор. Ще я знайшла, вирізала ось таку бутилочку маленьку, дитячу. Можливо, і не буду так багато шестеренок клеїти. Одну під низ, одну нагору, мабуть, ось так приклею. Наношу деяку частинку клею. Приклею ось так, а іншу приклею отак поруч з нею. Динозавр, кит, ракета, гелікоптер і повітряна куля. Все, чим цікавляться хлопці. Кожну частину декора приклеюйте дуже-дуже обережно, щоб не обпектися клеєм. Бо термоклей дуже такий гарячий, треба дуже обережно з ним працювати. Повітряна куля. Ось і все. Дякую вам за увагу. Маю надію, що коробочка вам сподобалась і що ви теж створите коробочки для своїх знайомих і близьких, можливо, подарунок або для себе. Дякую за вподобайки і підписку на канал. Маю надію, що у вас теж все вийде. Пока-пока!